Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». З 1 квітня препарати за програмою «Доступні ліки» можна отримати виключно за електронним рецептом. Як працює система для пацієнтів, лікарів та фармацевтів? Про це сьогодні говоримо у програмі разом із нашими гостями. А це Наталія Марків, генеральний директор Тернопільського обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання. Я вас вітаю. Доброго вечора. Доброго. Марія Сельська, другий наш гість, головний спеціаліст відділу надання медичної допомоги населенню управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Вітаю вас. Доброго вечора. Розпочнемо ми одразу після сюжету Любові Гадомської, моєї колеги, яка 2 квітня разом із тернополянами перевіряла на дієздатність програму «Доступні ліки». Це аптечний пункт номер 3 у 2-й міській поліклініці. Він обслуговує пацієнтів за програмою «Доступні ліки». Тернополянин Михайло Скорик не може отримати таблетки для серця. Поясніть мені, що то? Ця програма закрита. Як програма закрита? Де то написано? Програма закрита. Відкривається доступні ліки по електронному рецепту. А в неї там немає? Спитайте, що з 1 квітня, а то 26-го. Як я можу його вам відпустити, як мене його ніхто не прийме і не погасить? Але я раніше приходив, ви що? Було товару, значить, товар скінчився. А тепер що мені робити? Йдіть в охорону здоров'я, хай вам пояснять. А я годен ходити? Я був на тому тижні, від цукрового діабету мені дали, від серця, то кажуть, нема в наліччі, прийдете пізніше. Я прийшов ото сьогодні, бо вчора не міг. Мені відказали, кажуть, що вже не діє. Та програма «Доступні ліки» працювала до 1 квітня. З 1 квітня має працювати електронні рецепти. А тепер чекаємо, коли запуститься програма «Електронні рецепти» і почнемо забезпечувати медикаментами і відпускати їх хворих. Бо до 1-го ми роздали все, що в нас було. Тепер вже буде нова постанова, нові медикаменти, і ми будемо поповняти запаси. Отримати ліки за цією програмою можна буде до кінця цього тижня, повідомила заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Тернополя Надія Боднар. За її словами, коли запрацюють електронні рецепти, пацієнти отримають смс-повідомлення. З 1-го числа в нас є деякі затримки з випискою цього, з отоваренням, верніше, рецепта. Чому? Тому що для того, щоб виписати рецепт, необхідно, щоб була така інформаційна система, яка може цей рецепт доставити до Національної служби здоров'я. Зараз дозвіл, тестування пройшли і дозвіл отримали на транспортування цього рецепта 2 інформаційні системи, однією з яких ми зараз ведемо переговори, підписуємо всі документи на цю роботу і сподіваємося, що буквально день-два і в нас запрацюють ці електронні рецепти. Нагадаю, ми сьогодні говоримо про електронні рецепти на доступні ліки. Працюємо у прямому ефірі, тож якщо маєте питання, телефонуйте до нас у студію. Телефон ви бачите зараз себе на екранах. Ми розпочнемо із роз'яснення, яким чином тепер можна отримати препарати за доступними ліками. І що ж таке той електронний рецепт? Напевно, з пані Марії розпочнемо, так? Для того, щоб отримати електронний рецепт, пацієнту, перш за все, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Того лікаря, з яким він уклав декларацію про вибір лікаря. Лікар виписує йому рецепт, і пацієнту потрібно мати із собою телефон. Тому що лікар виписує рецепт, і на телефон приходить смс-повідомлення, в якому є номер рецепта і код підтвердження. Як виглядає смс-повідомлення? Ми можемо зараз показати нашим глядачам, у нас є відео, а ви можете далі продовжити розказувати. Тобто приходить смс-повідомлення на телефон, і тоді з цим кодом… І пацієнт йде в аптечний пункт, показується смс-повідомлення, і провізор, відповідно до номера рецепта, отоварює. Якщо немає телефону, тобто є альтернатива, так? Чи нема? Ні, має бути все-таки телефон. Є альтернатива, що може лікар роздрукувати оцей номер рецепту і код підтвердження може роздрукувати пацієнту і дати паперовий носій. Тобто, щоб пацієнт прийшов в аптечний заклад з роздрукованою інформацією про номер рецепта
і код підтвердження. Чому я запитую? Мої знайомі навіть зізнавалися, коли підписували декларацію сімейним лікарем, вони на сім'ю вказували, для прикладу, один мобільний номер телефону. Тобто, якщо з сім'ї кільком людям потрібні рецепти на ліки, тобто один телефон вже не буде достатньо, так, для того? Так, це є деякі труднощі, особливо, коли почалась підписна кампанія, багато пацієнтів так і робили на один номер телефону на всю сім'ю. І зараз це будуть певні труднощі Національною службою здоров'я. Розробляється система, щоб можна було в декларації змінити цей номер телефону, щоб пацієнт вказав все-таки свій номер телефону. Індивідуальний, так? Так, індивідуальний номер телефону. І щоб не виникало ніяких труднощів із випискою рецептів. Ви вже сказали про те, що отримати ліки і отримати цей електронний рецепт за доступними ліками можуть ті, хто уклали декларації сімейними лікарями. Правильно? Так. Скажіть, будь ласка, в області, який відсоток мешканців чи в абсолютному вимірі, ви знаєте цю цифру, скільки уклало тих декларацій? Станом на сьогодні понад 770 тисяч населення області уклало декларації з лікарями. Це 73%. 73%? Так, 73% – це досить непоганий показник. Область займає п'яте місце по Україні, але все-таки залишається ще незначна кількість населення, які не обрали свого лікаря, і відповідно в них будуть труднощі щодо отримання безкоштовних ліків по програмі «Доступні ліки». Скільки людей користувалося програмою «Доступні ліки», для прикладу, у 2018 році? Чи у вас вже є новіші дані за 2019 рік? За 2018 рік більше ніж 1200 осіб отримали ліки. Де вони могли це зробити? Тобто скільки в нас загалом було місць, закладів? По області аптечних закладів за 2018 рік було задіяно 250. За перший квартал до програми «Доступні ліки» було задіяно 213 аптечних закладів. Станом на сьогодні з Національною службою здоров'я укладено 41 договір, 41 суб'єктом господарювання. В загальному це 142 аптечних пункти. Сьогодні мої колеги пройшли разом шлях із тернополянкою від виписки рецепту до отримання ліків вже в аптеці. Я пропоную зараз глянути цей сюжет, тоді ми прокоментуємо. У кабінеті сімейного лікаря тернополянка Марія Лиха. Вона прийшла за електронним рецептом вперше. У мене бронхіт був. Я прийшла, пролікувалася і зараз прийшла на повторний огляд. І ось мені виписують ще від тиску. Поки пацієнт спілкується з лікарем, медсестра Ірина Концевич виписує рецепт. Пишемо фамілію, ім'я, по батькові пацієнта, номер телефону, дату народження. Знаходиться в базі даних, відкривається. Потім пишемо назву препарата, дозу, кількість, відправляємо. Марія одразу отримує на свій телефон смс-повідомлення. З ним йде брати ліки до аптеки номер 78 у центрі Тернополя. Тут черга. Жінка вирішила не чекати. Каже, шукатиме препарат в інших аптеках. Щоб отримати препарат, Ольга Гатала чекала в черзі годину. Каже, не у всіх аптеках, що беруть участь у програмі «Доступні ліки», видають ці препарати. Я питалася лікаря, вона дзвонила по аптеках, то казали, біля 6-го магазину. Ну, там черга ще більша і отут. А так я заходила в аптеку «Подорожник», сказали, що не відпускають. Відпускати ліки за електронними рецептами в аптеці номер 78 жителям Тернополя почали з 4 квітня. Відтоді такі черги тут щодня, розповідає завідувач аптеки Ольга Жирука. Каже, вчора за програмою «Доступні ліки» обслужили 300 осіб. Це пов'язане з тим, що в місті Тернополі обслуговують по даній програмі тільки аптеки обласного значення. А саме 168-ма – це Бродівська 5, 78-ма – це Руська 23, а потім 126-ма. З тих приватних структур, які є зареєстровані на сайті офіційному Національної охорони здоров'я, ну, тобто зареєструватися – це означає обслуговувати. Кожен третій рецепт на доступні ліки в області виписують у Тернополі, розповідає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Медвідь. На сьогоднішній день, на ранок, майже 3,5 тисячі рецептів виписано, починаючи з 1 квітня. Виписують ці рецепти 120 лікарів, які у нас працюють в 15 амбулаторіях. Є технічна проблема з однією з амбулаторій,
яка пов'язана з центральним компонентом eHealth, некоректно синхронізуються дані. Але ми на постійному зв'язку з розробниками програми, і вони обіцяють сьогодні-завтра надати таку можливість представникам і цієї амбулаторії виписувати рецепти пацієнтам. Якщо захворювання хронічне і стан пацієнта не зміниться, приходити до поліклініки за кожним рецептом не обов'язково, каже Микола Медвідь. Сімейний лікар може відправляти рецепт дистанційно. Нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете зателефонувати та поставити своє запитання нашим гостям, а ми спробуємо знайти відповідь. Отож, ми почули в сюжеті про те, що 3,5 тисячі рецептів, зараз вже дані оновлені, вже більше рецептів, електронних рецептів, скажімо так, було отварено. Ви казали цифру, пані Марія, так? По рецепту? Більше 4 тисяч рецептів станом на сьогодні, на 18 годину, вже отоварено у нашій області фактично. Однак ми розуміємо, що вже з сюжетів про те, що не всі аптеки одночасно запрацювали. І в сюжеті ми чули також завідуюча 78-ї аптеки Ольга Жаруха сказала, зареєструватися не означає обслуговувати. На сьогоднішній день, на цей етап, який ми маємо, скільки аптеків обслуговує, вже здійснює видачу ліків за електронним рецептом, а хто ще на яких етапах? Ну, в загальному, знаєте, неможливо так сказати, хто по області розпочав. Якщо орієнтуватися, кожен споживач може зайти на сайт Національної служби здоров'я і фактично побачити цю всю інтерактивну карту, де є розміщені аптечні заклади, які працюють по даній програмі «Доступні ліки». І фактично може побачити, скільки аптечних закладів відпускає. Що стосується міста Тернополя, у цієї ситуації, фактично черг і так далі. Ну, найперше, аптечні заклади комунальні включилися у дану програму, і тому десь створився такий дискомфорт і дисбаланс. Так, дійсно, аптека 78, аптека 168 аптечно об'єднання, 126 аптека найбільш активно включилися в цю програму. Із 4 тисяч, 3 тисячі рецептів, щоб ви розуміли, були отоварені саме через комунальні аптеки Тернопільської області. Відповідно, ну, створився такий дисбаланс і дискомфорт. Станом на сьогодні, як наскільки мені відомо, вже розпочали і колеги з приватних аптечних закладів відпускати по даній програмі. Наскільки це затяжний процес, бо потрібно подати певні договори, тобто укласти, так, виконати якісь певні вимоги НСЗУ, так? Для того, щоб аптечний заклад міг працювати за електронним рецептом, фактично, ну, по-перше, він має бути обладнаний комп'ютером і підключений до мережі інтернет. Тоді фактично аптечний заклад має укласти договір з Національною службою здоров'я і відповідно зареєструватися. Кожен провізор, який працює в аптечному закладі, знову ж таки, має бути зареєстрований в системі eHealth і мати електронний підпис для того, щоб відпуск лікарського засобу буде підтверджений тоді, коли провізор підпише своїм електронним підписом щодо відпуску за даним рецептом. І фактично... Пані Марія, можете сказати, скільки ще аптек знаходяться на цьому шляху підписання договору із НСЗУ? Сказати, скільки приватних закладів, ну, мені важко сказати, тому що це приватні заклади. Але якщо порівняти вчорашній день, станом на вчора, в нас по області було 136 місць відпуску, а вже сьогодні є 144. Тобто заклади поступово, планомірно і досить непогано підключаються. Вони виконують вимоги Національної служби здоров'я і підключаються до програми. В нас є телефонний дзвінок, ми зараз почуємо нашого глядача. Доброго вечора, алло, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Запитуйте. Добрий вечір. Добрий. Я по доступних ліках. Говоріть. В мене гіпертонія. Я вживаю Діокор 160. Кажіть, кажіть. І мені сказали, що для нього недоступних тих ліків нема задурно. Трохи погано вас чути. Ви можете повторити ще раз? Чи це правда? Я то... Чи ви, можливо, почули? Повторіть, будь ласка, ще раз. Я вживаю Діокор 160. Так. Від тиску. І сказали, що доступно, він не є в переліку доступних ліків. Що його немає в переліку? Це правда?
Чи це правда? Можна давати відповідь, так? Так, звичайно, скажіть, будь ласка. Фактично, відпустити безкоштовно лікарський засіб аптечний заклад може тільки той лікарський засіб, який включений в перелік, який затверджений Міністерством охорони здоров'я України. Якщо безпосередньо глядач звертався в аптечний заклад, і якщо йому не отоварили, відповідно, під повне відшкодування вартості даний лікарський засіб не підлягає. Можливо, я вже доповню це питання ще одним коментарем. Тернополянка Надія говорила нашим журналістам про те, що, для прикладу, беропомілу вона не знайшла, її відправляють в іншу аптеку. В таких ситуаціях, коли в аптеці говорять про те, що немає цього медикаменту, що робити? Йти в іншу аптеку чекати? Ну, які є варіанти? Ну, насамперед, трошки змінилися правила відпуску лікарських засобів. Якщо раніше при відпуску лікарських засобів на рецепті, наприклад, виписувалося там лікарський засіб номером 30, наприклад, так, а була упаковка оригінальна лікарського засобу, наприклад, становить номером 60, то технічні умови програми не дають можливості відпустити цей лікарський засіб фактично по півупаковки. Відповідно, його відправляють в іншу аптеку. Можливо, що є така форма випуску в меншу кількість таблеток. Ну, знову ж таки, аптечні заклади тільки розпочали працювати безпосередньо по електронному рецепту, тому, можливо, десь і відсутній був. У нас є ще один телефонний дзвінок. Ми зараз послухаємо нашого глядача. Доброго вечора! Ми вас слухаємо. Можете запитувати. Добрий вечір! Алло. Алло, ми вас слухаємо. Алло, ви зі мною говорите? Так, звичайно, запитуйте. Тому що йде з запізненням, я не зорієнтувалася. Я хочу своє зауваження дати, що програмою «Доступні ліки» користуються переважно люди старшого віку, тому що вони всі майже хроніки. А людина, присутня на програмі, сказала, що хай звертаються до комп'ютера і дивляться, де що і як. Це дещо некоректне пояснення цієї ситуації. Це перше. Друге, я хотіла сказати, що в програмі «Доступні ліки», які я прочитала, є інсуфор, протидіабетичний засіб, який входить в програму державну, але його ніде не зареєстровано в аптеках. Як пояснити цю ситуацію, що препарат введений в кількість ліків, які йдуть по програмі, а насправді його немає? Дякую. Чи можете дати вже відповідь? Іноді лікарські засоби, які навіть зареєстровані у програмі і є в реєстрі Міністерства охорони здоров'я, вони іноді відсутні на фармацевтичному ринку. І тоді, відповідно, в аптечних закладах їх не буде. Бувають такі моменти, що, відповідно, немає його де закупити аптечним закладом, і тоді, відповідно, його немає в аптечному закладі. Водночас електронний рецепт, він діє вже не лише в якихось з прив'язкою до території, до конкретного населеного пункту, так? Тобто його можна використати десь по всій Україні на території. Тобто якщо десь, можливо, немає в нашій області, то при потребі можна так десь знайти, можливо, в іншій. Хоча, напевно, це не дуже зручно. Повернемося ще до ситуації по селах. Як там із впровадженням цієї нової системи електронних рецептів і доступних ліків? Фактично, для того, ще раз повертаюся, для того, щоб аптека була учасницею даної програми, має бути комп'ютерне забезпечення і так далі. Кількість аптечних закладів взагалі в сільській місцевості, скажімо так, бажає бути кращою. Взагалі відсутні аптечні заклади. Ну, так не можу сказати загальної інформації. Кількість аптечних закладів, фактично, які зареєстровані в селі і мають можливість відпускати, у нас зовсім незначна. Так, як станом на сьогодні, тільки 13 рецептів було відпущено у сільській місцевості. І фактично це все в одному селі, село нове село нашого Підволочиського району. Роз'ясніть, будь ласка, ще ситуацію для тих пацієнтів, які не можуть самостійно прийти, укласти договір, отримати ліки, тобто вони не можуть ходити фізично. Як їм діяти в такій ситуації? Ну, наказом Міністерства охорони здоров'я, зокрема наказом 503 щодо укладення декларації, передбачено, що пацієнт або законний представник пацієнта
може укласти декларацію, відповідно, законний представник пацієнта і звертається з приводу виписки електронного рецепту. Сімейний лікар знає про таких пацієнтів. Якщо вони вибрали його, то сімейний лікар знає про цього пацієнта і знає, чи він хворіє, відповідно, там проблем з випискою рецептів не буде. Електронний рецепт, чи має він термін дії, як таку? Однозначно. Електронний рецепт абсолютно має такий самий термін дії, як і звичайний рецепт форми номер 1, це є 30 днів, один місяць з дня виписування. Тобто за одним електронним рецептом можна забезпечити себе ліками на один місяць, чи як, чи на довше? Ні, абсолютно. Лікарський засіб може бути виписаний на курс лікування до 3 місяців. Але на курс лікування лікар виписує. А раніше рецепти, які діяли, звичайні, паперові, не електронні, вони також на 3 місяці. Тобто, в принципі, наші глядачі могли себе забезпечити на якийсь час перехідний найнеобхіднішими ліками, так, особливо ті, хто хворі на астму, наприклад, серцево-судинні захворювання. Чи не було, ніхто їм не радив такого зробити? Ні, так і було, тому що досить активно населення в березні включилося до програми. Це ми побачили по зверненню до сімейних лікарів по використанню коштів, які поступили в область по програмі «Доступні ліки». І сімейні лікарі працювали своїми пацієнтами для того, щоб забезпечити їх необхідними медикаментами, поки запрацює програма, поки вона війде в нормальний ритм роботи. Тому що коли минулого року почалась підписна кампанія, був також ажіотаж, десь підвисала система електронне здоров'я, десь були черги до сімейних лікарів, і якесь непорозуміння серед населення було, і зараз при підключенні електронних рецептів, воно також така ситуація спостерігається, але це все війде в свій нормальний ритм роботи, і ажіотаж зникне, і будь-які труднощі по отовареню і виписці рецептів також. Якраз про систему e-health хотіла запитати, бо наші колеги з Рівного дізналися, що не змогли у них всіх охочих обслужити за електронним рецептом. Олена Рева, завідувачка аптеки номер 1 в Рівному, каже, технічна підтримка e-health не працює. В дану хвилину наша керівниця зателефонувала туди і нам сказали, що завтра, можливо, теж система не працюватиме. Як в нас, пані Наталі? Фактично, іноді були перебої в роботі системи e-health. Є деякі технічні моменти, все-таки і програму дописують, регулюють і так далі. Але в загальному повідомлення таке, що повністю припиняли ми відпуск за електронним рецептом, нас не було. Чи може бути так, чи в цьому році планується ще щось додатково, які додатково рецепти будуть випускатися? От є електронний рецепт. Чи ще планується таким чином інший випуск рецептів? Тобто від лікарів другого рівня, напевно. Щодо вторинного рівня, ні. В цьому році планується тільки електронний рецепт на рівні первинної ланки. Єдине, що Міністерством охорони здоров'я може бути доповнений реєстр лікарських засобів, які відпускаються по програмі доступних ліків. Розкажіть, до речі, будь ласка, яке фінансування в цьому році програми «Доступні ліки» і чи збільшилася кількість, перелік препаратів? В цьому році на перший квартал нам тільки кошти дали на область, це інші вже адміністрування доступних лік, програми «Доступні ліки» перейшло на Національну службу здоров'я. І вже немає такого, що от стільки-то коштів виділили. Відповідно до того, яка буде потреба, і будуть отоварювати, і повертати аптекам кошти. Чи можуть виникнути якісь перебої, чи вистачить нам взагалі коштів, аби всіх забезпечити ліками? Фактично, Національна служба здоров'я, вони в онлайн-режимі бачать кількість виписаних і кількість відпущених рецептів. І якби вони зрозуміли, що ліміт використання коштів, кошти закінчуються, фактично тоді буде призупинена ця програма. Я не думаю, що суб'єктами господарювання не буде ніяких проблем щодо відшкодування вартості. Що ж, ми маємо вже закінчувати наш ефір. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас і дали відповіді нашим глядачам. Я дякую, що були з нами. Нагадаю, ми спілкувалися із Наталією Марків, генеральним директором Тернопільського обласного виробничого торгового аптечного об'єднання, та Марією Сельською, головним спеціалістом відділу надання медичної допомоги населенню управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Я вам дякую, що були з нами. Дивіться нас, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль.